З однаково поганого фаршу можна зробити різну ковбасу. І що вас більше здивує, вона вам навіть сподобається. За смак таких ковбас відповідають ось такі суміші. Наприклад, ковбаса московська, ковбаса салямі, ковбаса лікарська, ковбаса молочна. Ось такі суміші можна одразу пошукати вам зараз в інтернеті. Вони не заборонені. Я шукав і знайшов приблизно 50 різновидів різних сумішей. Але ці суміші нічого не варті, якщо у вас немає ось такого пакетику – глутамату натрію. Я називаю глутамат натрію харчовим наркотиком, тому що він підсилює смак і нам постійно хочеться цієї смачненької ковбаси. До речі, за ДСТУ глутамат натрію заборонений у багатьох ковбасах вищого сорту. Але ви будете здивовані, коли дізнаєтеся, у скількох ковбасах ми знайшли цей харчовий наркотик. Із 9 виробників у 5 виробниках ми знайшли глутамат натрію.